Всім доброго дня, мене звуть Ігор Колоновський. Ми з паном Юрієм сьогодні вирішили заснувати неформальну організацію, яку вирішили назвати клубом мрії або клуб мрійників. Або клуб мрійників. Мрія ця стосується кожного. Не тільки нас, це мрія про наше майбутнє, я би сказав так, мрія про Україну. Україну, яка повинна стати країною мрії. Деякий час тому пан Юрій відпрацював таку ідею, яка дала би нам можливість або змогу змінити суспільний лад в Україні на такий, який відповідав би нашим надіям, нашим чеканням. Але для того, щоб це здійснити, нам потрібно залучити до обговорення якнайбільше коло небайдужих людей, фахівців. Сьогодні ми взагалі оговоримо саму ідею цієї розбудови і деякі принципові моменти. От, пане Юрію, можете розповісти на вашу думку? Найреволюційніша ідея – це то, що у нас немає мрій. Українці припинили мріяти конкретно про свою державу. Покоління українців мріяли там сотні років про незалежну Україну. А якою вона має бути після набуття незалежності, який повинен бути суспільно-економічний лад, воно не політичний, яке повинна бути модель держави. Про цю модель ніхто не думав. Нам взагалі здавалося фантастикою, чи буде ця незалежність, не буде. І от коли вона відбулася, у нас не прописано нашими мислеформами на майбутнє той державний устрій, який би ми хотіли мати. Наші політичні еліти також усунулись від цього омріяння і планування. Політичні, умовні політичні еліти говорили, та ми візьмемо західну модель, і вона в нас буде працювати. Інша частина політики казала, та ми візьмемо російську модель, Совєтський Союз вже був і буде воно якось працювати. Тобто у нас не було патріоти, іменно люди, які прагнуть жити в незалежній суверенній державі, не прописали власного бачення державного устрою. По умовчанню, ми будемо жити як на Заході. В Заході всі країни живуть за притаманним їм устроєм. Велика Британія – абсолютно своя модель. Ізраїль – своя модель. Японія – абсолютно своя модель. В США – своя модель. Скандинавія – своя. Тобто, за якою конкретно, що ми будемо, яку ми собі конституцію хочемо взяти? Америки чи там… Ні. Нам якусь накинули універсальну ніби модель, от воно нібито має працювати. Ми бачимо, що воно не працює. Вірніше, воно працює, але дуже погано. І розвитку ніякого. Ми бачимо, що ми міняємо людей на посадах. Ми бачимо революції. Зміну суспільного, тобто політичних команд, радикальна зміна політичних команд. Але через деякий час вони всі починають жити за правилом цієї системи. Тобто будь-яка людина, яка потрапляє в це середовище, вона все рівно. Тому у нас є брак ідей і мрій про майбутній державний устрій України. Це головне. Ми собі щось намріяли, зараз будемо з вами ділитись. Нам наша мрія здається дуже хорошою, дуже прогресивною, абсолютно реалістичною.
Якщо її вам буде цікаво, ви можете дослухати. Якщо ви вважаєте, що мрії вони реалізуються, то залишайтесь в нашому клубі мрійників, і ми будемо вдосконалювати, прописувати нашу мрію все більш детально. Ми будемо заслуховувати опонентів, але не тільки критику. Якщо ви критикуєте, будь ласка, конструктивно. Ми проти цього, тому що ми за це. Ми вже пройшли, у нас повальна хвороба, ми всі знаємо, як погано, і що це треба зруйнувати, там, вигнати, спалити, вбити, на кол посадити, в тюрму, пожизненно. Це ми все знаємо. А що на місто цього, у нас якось, виберіть мене, я буду хорошим. Я буду проти всього плохого. Тобто плану ніякого, треба більше конструктивів, якщо критикуєте. Тому ми можемо вже перейти безпосередньо до наших пропозицій. До наших пропозицій, до наших мрій, які вони про українську державу. Вона повинна, цей устрій повинен бути найкращим, найефективнішим. Ми повинні випередити і США, і Японію, і Ізраїль разом взятих. Тому ми повинні, нас нічого не стримує. Ми повинні придумати цю таку модель, яка би була найефективніша. І ми їх випередимо. Ну, принаймні, у нас для цього є все необхідне. І ресурси, і бажання, і людський потенціал. Тобто нам нічого не заважає. Нам заважає тільки наші проблеми в нашій голові, які кажуть, що все рівно нічого не зміниш. Звісно ж, нічого не зміниш, тому що ця система, яка існує, які б люди сюди не зайшли, вони її не переламають. Вони стануть гвинтиками, які підійдуть до тої різьби, яка їм система. Тому перейдемо до критики існуючого псевдодемократичного ладу. Знаєте, я колись вчився в Харківській юридичній академії, і в нас був предмет, називався «Теорія держави і права». Боже, ну це було просто якесь випробування. От мозок закипав, він не розумів, за чим це взагалі, і що це таке, з чим його їдять. Але тепер я розумію, що це виявляється, ну, головний підмурок будь-якої держави. І от, коли нам викладали цю теорію держави і права, нам, як за постулат, вбили в голову, що в демократії, в першу чергу, потрібно розділити владу на гілки. От якщо ви чули, там є, мовляв, є законодавча гілка влади, виконавча, судова. В свою чергу законодавчу гілку влади ділимо на владу і опозицію. Владу ділимо також на фракції, позафракційних і на окремих депутатів. Тобто розділили і законодавчу гілку влади. Виконавчу гілку влади також розділили на президента, адміністрацію президента і на уряд. Також поділено. Ну, суди – це взагалі окрема тема. Таким чином, ці викладачі цієї теорії держави і права кажуть, що це дуже ефективно. Мовляв, вони врівноважують одна одну ці от гілки влади, вони один з одним сперечаються, і таким чином буде якась рівновага, і все буде добре. Насправді, що ми бачимо? Що за владу ніхто, ну, не відповідає. Завжди виконавча влада може сказати, я була неефективною тому, що законодавці такі погані закони прийняли. А парламент і законодавча гілка влади завжди каже, ні, ми хороші, ми дуже хороші, а вони виконавці дуже погані. Таким чином, повна безвідповідальність.
наступає між цими, так би мовити, розділеними гілками влади. І оця безвідповідальність і вже є тим підмурком, тим краєугольним каменем, що далі спонукає людей до зловживання службовим становищем, до корупції і так далі. Тобто ти завжди в тіні, тебе не видно. Тому в нашій майбутній Україні потрібно подолати це протиріччя. От подивіться, як яскраво це протиріччя, що воно неприроднє, проявляється, коли президент новий приходить до влади. Ну той же, наприклад, Порошенко прийшов до влади. Перша його задача – це взяти під контроль парламент. Що в нього повинна бути своя фракція, фракція повинна бути домінуюча, керована і так далі, там, де не вистачає там, позафракційних набрати, підкупити, як завгодно. Но поки президент не одержить контролю над законодавчим органом, він фактично, ото як Ющенко колись був парадним президентом. Таким, да, парадним президентом, чи там як англійська королева, по суті, без влади. Тому все рівно, і поки він цю роботу не зробить, поки законодавча гілка влади не призначає скрізь в уряді його уряд, його прем'єра, його людей на ключових міністерствах, в правоохоронних органах, в першу чергу, поки суд не візьме під контроль, все рівно він не зможе здійснювати свою політику. Тобто це узурпація влади без ніякої відповідальності. Так. Але і без цього все рівно неможливо рухатись. Оця система просто його заставляє це зробити. Будь-якого президента, вона його вимушує, по суті, втіхаря, об'єднати і стати таким чином дійсно владою, одноособовою і здійснювати далі вже свою політику. Або використовувати цю владу. При цьому він, цей керівник держави, залишається в тіні. Тобто це є неочевидно. Ну, тобто для політиків, хто в общем, в курсі, той для цього це картина зрозуміла і очевидна. Для людей, для народу це все в тишині, все відбулося, повна тиша. І що тоді відбувається? Ми втрачаємо повністю, як люди, як народ, як платники податків, ми втрачаємо контроль за всім. Ми його не маємо, тому що вони, ця влада, сама собі використовує свої владні повноваження, керує бюджетом, розпоряджається, а контролювати її повинні вони самі. Тобто вони самі з себе взяли, там, призначали там, міністра МВС, цього прокурора і так далі, тобто ревізійну палату. Тобто ідеальна машина для розкрадання громадських коштів, от вона і називається, це сучасна демократія. Це ідеальна машина. Тебе ніколи до відповідальності не притягнуть, тому що той, хто повинен, кого повинні контролювати, він сам собі свого кума, брата, свата і в долю взяв. Ну, при цьому створений такий механізм, що будь-хто, який прийде до влади, потрапивши у ці тенета, він буде вчиняти тільки так і більш ні. Тому що і люди, які зараз рвуться до влади під різними гаслами, під різними там, політичними партіями, які створили теж конкретні люди. Для чого? Для того, щоб розбудувати Україну? Ні. Всі партії створені для того, щоб увійти у владу. Навіщо увійти у владу? Щоб розбудовувати Україну? Ні. Для того, щоб мати контроль над потоком, гроші в основі всього. І всі ті, хто прийдуть навіть, можливо, не
можливо, а є безумовно і чесні і порядні люди в кожній партії, вони теж, попавши в цю систему, вони будуть працювати так, як працювали до них, і перетворяться. Думаю, там нема чесних і порядних. Ну, можливо, десь в глибині душі. В глибині душі. Тому що за своєю природою партія – це підприємство, яке потребує величезних інвестицій. Так. Треба вкласти дуже багато грошей, щоб ця партія прийшла до влади. Так. І тільки тоді вона може сподіватися на те, щоб ці гроші повернути і ще й заробити. Тобто, якщо ти в тій партійній системі цього не розумієш, то тебе не пропустять далі там біля палаток роздавати партійні газети. Саме так. І я наведу такий приклад, який свіжий. Ось дивіться, у сучасному парламенті є група депутатів, які, ну, так звані комбати, або люди, які прийшли на хвилі Майдану, на хвилі там протестних настроїв і так далі. На них суспільство покладало якісь певні надії. От це нові люди, ось зараз вони як там згуртуються, і зараз вони цей парламент заставлять працювати. І що? Пройшло пару років. Козак Гаврилишин. І кого ми там бачимо? Ну, бачимо Семенченка, і Парасюка, і Соболєва. Це тих, я не буду зараз давати оцінку їм як особистостям, ну, скажімо так, це ті люди, які хоча б привертають увагу до проблем якихось. І, ну, благодаря цьому щось рухається, щось змінюється, та ж блокада, наприклад, так, торгівельна, щось там. Соболєв той же був, він дрався за ці електронні декларації, якби не він, їх би не було, я впевнений. Ну все, це три прізвища на майже 500 чоловік. Всі інші, вони увійшли в цю систему, деякий час там поборствували, щось намагалися зробити, бюрократизм їх засосав, як трясина над ними, та рязка зімкнулася і все. Тобто нам практика показує, що кого б ми не вибрали в парламент і в президенти, цей механізм впливу на розбудову держави наразі неефективний. Можливо, при самих ідеальних якихось варіантах, можливо, якась команда така полум'яна однодумців, патріотів прийде, вона теж ув'язана в цьому болоті, щось зрушить з місця, прийде інша команда через декілька років і ще на міліметр зрушить. Нам нема часу чекати. Нема часу чекати. Україна вироджується і економічно, і просто фізично. У нас ми втрачаємо людей. Втрачаємо силу, втрачаємо ресурси, втрачаємо просто людей. Просто втрачаємо популяцію. А як то кажуть, святе місце пусте не буває. Саме так. Тобто, якщо ми хочемо, а ми хочемо, щоб українці, як сама древня нація на землі, це так за версією Геродота, це не я, батько історії, назвав скіфів, наших предків, найпершою чи найдрібнішою нацією на землі. Ну, йому видніше. Ми з ним згідні. І тому, але в нас є загроза, є оці от проблеми, і вони очевидні. І тому ми повинні запропонувати, омріяти як вихід з цього становища. Якщо ми його не знайдемо, то буде просто, ну, катастрофа. Демографічна, економічна. Ну, коротше, якщо ми не станемо ефективними власниками нашої країни, то будуть інші люди. Добре. Ми обґрунтували необхідність мрії про новий суспільний лад. А тепер в двох словах буквально, що ми пропонуємо і в чому принципово це відрізняється від існуючої системи. Деталі ми будемо проговорювати далі.
за допомогою там, може, небайдужих людей, яких зацікавиться ця ідея, але у вас вже є певна структура, яка, ну... Так, ми навіть її виклали в виді Конституції, у нас 45 цих. Щодо термінів, які ми будемо використовувати, то це робочі назви, це для внутрішнього користування ми прийняли якісь терміни, які... Не знаю, ми назвали там Конституція Народного Гетьманату. Ну, по аналогії... Ну, тобто у нас був державний устрій, який мав свою назву, гетьманат, були там всі часи. Ну, але це... Ну, це якась... Можна інше щось придумати. Національна родзинка така етнічна, яка відрізняє нас від інших народів. Ну, були гетьманати, були цього Скоропадського, були гетьманати Богдана Хмельницького і інших, тобто особистості. А в нас, ми взагалі прагнемо, щоб іменно народ став, гетьманат був народним. Отже, ми торкнулись проблем існуючої системи влади в нашій державі і дійшли у висновку, що вона неефективна. І, скажімо так, які б люди не прийшли в цю систему, вона буде працювати так же, як і працювала. Є інші моделі державного утворення, які ми могли б запропонувати суспільству наразі. Тобто це те, про що ми під робочою назвою «Народний гетьманат» пропонуємо для обговорення. Чим принципово ця система відрізняється від існуючої? Тут принципово вона відрізняється тим, що ми повинні подолати, по-перше, це розірваність гілок влади. Ми вважаємо, що гетьман повинен обійняти всю повноту влади відразу. Тобто він повинен бути і мати і законодавчу функцію, і виконавчу вертикаль свою. Але поруч з тим він повинен нести повну відповідальність. В народу повинні бути важелі проти узурпації влади, проти його зловживань, проти його недбальства і так далі. Яким чином пропонується, так би мовити, народу взяти під контроль результати діяльності гетьмана? Тобто, можна йти за аналогією, як, от, наприклад, великі акціонерні товариства. Навіть невеликі, дивіться, приймають кладовщика на будь-яке виробництво. Йому ввіряють ці матеріальні якісь ресурси, в його люди ризикують. І тому кладовщик оформляється з повною матеріальною відповідальністю. Так. Нормально? Нормально. Тому пропонується, що вища посадова особа в державі повинна відразу після обрання передати у заставу громаді спеціальному фонду все своє майно, з чого б воно не складалося і де б воно не знаходилось, а також майно своєї родини. Крім того, це вища посадова особа, коли балотується на посаду, вона йде не сама, вона йде зі своєю якоюсь командою, зі своїми друзями, які, по суті, ручаються за нього, кажуть, це дійсно достойна людина, він фахівець в галузі там державного керівництва. Ми кажемо, ми вам віримо, але щоб бути спокійним, ми і ваше, якщо ви оформляєте поручительство за нього, ви ручаєтесь, ви хочете бути в його команді потім там міністрами, там помічниками і так далі, ваше майно також все буде арештовано. Або передано в заставу. Передано в заставу. Зараз це дуже просто робиться. Щоб воно не складалося, де б воно знаходилось, на період вашої роботи, воно буде у заставі у спеціального фонду. Так. По закінченню терміну роботи гетьмана. Гетьман, коли йде, він йде зі своєю програмою. Він каже людям, люди, я зроблю, що ви будете жити краще, я зроблю це, там,
пункт перший, другий, третій, по суті, укладається певний суспільний договір. Люди довіряють йому, а він каже, я це виконаю. І на виході ви будете краще жити, будуть і сім'ї, і там екологія, і так далі, матеріальне благополуччя, міцніша держава. Тобто, ми йому даємо, по факту, так воно і є, заключається договір суспільний між вищою посадовою особою і людьми, які його обрали. Але от заставу цього договору, по-перше, ми маємо певний фонд. Крім того, по завершенню його роботи проводиться плебісцит. Не референдум, а таке як референдум. Тільки опитування всіх виборців. З одним питанням. Гетьман виконав свої зобов'язання чи не виконав перед вами? Його оцінка його роботи задовільна чи не задовільна? Якщо люди ставлять оцінку там, задовільна більшість, ми зацікавлені в тому всі, щоб в нас були ефективні керівники, звісно. А не в тому, щоб в нього там забрати будинок, там, яхту чи ще що-небудь. Ми всі зацікавлені, якщо він дійсно, всі люди проголосують за те, що він достойний. Крім того, це і буде в нього мотивом, щоб весь час його діяльність була прозора. Він кожен пункт виконання чи роботи над своїм пунктом свого суспільного договору буде весь час пояснювати звітувати. Людям, звітувати кожен свій крок. Якщо ж люди все-таки побачили, що його робота незадовільна, ми всі, так би мовити, на сленгі, якби попали на гроші, як мінімум, то у нього теж повинні бути проблеми. Якщо оцінка його роботи незадовільна, то це є вже підставою для генерального прокурора порушити кримінальну справу за недбальство відносно такого гетьмана, розслідувати цю справу, передати її в суд, і якщо суд визначить, що дійсно ніякої помилки немає, а дійсно ця людина в своїй роботі була недбалою, не виконала суспільний договір. Все, тоді йому призначається покарання, все майно його конфісковується, а також і його поручителі передається в цей фонд, і громада таким чином, хоч якимсь чином, відшкодовує збитки, які завдала оця недбала, некомпетентна, чи просто аферіст такий от вискочив. Тобто, ми повинні мати реальні, важливі відповідальності посадовців. Вони завжди тільки заявляють, я беру всю відповідальність на себе, але це пустий звук. Ми повинні ці звуки втілити в конкретні норми права. Конституції, законів, права. Люди повинні бути гарантовані від від шахраїв і так далі. Політичні. Оце головний... І цей принцип повинен розповсюджуватись на всіх посадовців. На всіх посадовців. І так же само і ми обираємо міського голову. Також міський голова, будь ласочка, майно у заставу громаді. Такі механізми діяли в Україні. Це не є щось нове для нас. От були такі інститути війтів у селах. Війт був дуже шанована людина, всі його боялись. Він керував всім життям громади, в тому числі економічним. Але на період його роботи кожен рік збиралися люди в кінці жовтні, на покрова, і розбирали, чи все нормально війт зробив. Якщо йому ставили незадовільну поведінку, війта могли вигнати, будинок забрати, там фермерське господарство забрати, продати, так, поділити. Ці моделі, вони робочі, вони діяли. Я вже мовчу про Запоріжську Січ. Чому козацьке військо було таке ефективне? Дійсно, повне делегування владних повноважень людині,
що йому не треба вже було вести якісь ці закулісні, там когось підкупати собі в команду. Він навпаки тягнув до себе кращих, не гірших, які боявся, щоб вони його там підсидять чи щось, а кращих. Він був зацікавлений виконати завдання, яке стояло перед ними. Козаки вернулись з походу і розбиралися, ну що наш батько, як себе проявив. Ага, багато хлопців загинуло, здобичі мало, там тут, там сям, вороги нас обідали, поганий. От на Хортиці, там така чорна скеля, і з тої чорної руки зв'язали Каменюку і в Дніпро. Потім хлопці сидять, ой-ой-ой, нема в нас батька, що ж робить, ми ж тепер осиротіли. І не було лісу, бажаючих не було. Бажаючих не було. Але громада сама вже знала, хто як себе проявив, і просто примусово казав, от ти тепер будеш там кошовим. І людина, навіть якщо відмовлялася, то часто просто там могли серйозно там побити туди-сюди. Так, а чого ж ти такі пантикали? Якщо... От. Тому цей принцип делегування влади і персональна відповідальність перед громадою. І прописана вона так. І все, тоді... Відповідальність своєю волею і своїм минулим. Да, тобто не морально, ніякої політичної відповідальності. Вибачте, не вийшло. Чи я старався, бачите, ті погані там помішали, ті помішали. От при цьому я хотів би, щоб ви підкреслили законотворчу, скажімо так, ініціативу гетьмана. Як це повинно бути відбуватись для того, щоб не переводити стрілки, що це парламент не такий. Парламент у нас повинен бути в нашій омріяній державі зовсім інший, не такий, як оцей, зі своїми фракціями, з депутатами, які там працювали водіями, масажистами і так далі, і так далі. Тобто некомпетентний повністю парламент. Ми бачимо, що там зовсім, по суті, не фахівці обираються, але все рівно ними хтось керує. Ми цих людей не бачимо, тільки можемо здогадуватись, що ними керують якісь там олігархи, розповідають їм, як правильно кнопки нажимати. Нам такий парламент не потрібен. Нам не потрібна партійна система. Нам потрібно, якщо в нас на місцях працюють громади, там міські громади і так далі, у нас вже є фахові люди, там, міський голова, там, міста Дніпро. Ми його контролюємо, в нього є поручителі, в нас майно, ми бачимо, що він адекватний фахівець. Так от він і повинен бути цим депутатом нашим в Раді. І Рада має функцію саме таку, як в цьому слові закарбовано. Вона тільки радить, вона сама не приймає закони. Кожні готує законопроект. Є інститут там при Верховній Раді, який може там формалізувати там прописи, юристи, але кваліфіковані. Але раз на 4 місяці з'їхались всі там мери міст, керівники областей. Чи раз на місяць, це не принципово. Так, як визначимось. От вони з'їхались, вони знають, які реально проблеми є на місцях. Вони фахові люди. В роботі ради обов'язково приймає участь гетьман. Вони напрацювали йому і кажуть: гетьмане, батько, нам на місцях оцього бракує, цього. Ти без оцих речей, ти своєї програми «Суспільний договір» не виконаєш. Він сам зацікавлений почути. До в'язниці підеш, да. В кращому випадку. Таким чином, він сам зацікавлений. Да. Він тут, тобто, він один із них. Тобто, і таким чином починає працювати команда. Напрацювали якісь законотворчі ініціативи. Гетьман щось там поправив. Віддав інституту при Верховній Раді, який це
відшліфували, як вони кореспондуються, ці норми права, вже з діючими законами, ну щось там його підлатали, це діло. Все, гетьман тут же підписав. Власним підписав. Власне, це його закон. І він за це відповідає. Так, за виконання цього закону. І його вся вертикаль. І таким чином ми получаємо дуже швидку реакцію державних органів на ті проблеми, які виникають в суспільстві. У нас не якісь там дилетанти потрапляють там в раду, там козаки, волонтери, там і все такі поважні дуже люди, але вони не фахівці в галузі законотворчості. А будуть приймати участь тільки люди, які відповідальні перед своїми громадами, які також мотивовані виконати своє завдання. При цьому я хочу звернути увагу, що в цьому, ну, при такій конструкції вже вплив власне політичних партій нивелюється. Тому що нас насамперед цікавить, чи фахівець людина у своїй справі, чи здатна вона генерувати якісь закони, які впливають на політичну, там, на зовнішню політику, на внутрішню, на економіку країни. І нам не важливо, до якої партії він відноситься. Тобто ми не заперечуємо проти того, щоб громадяни об'єднувалися в політичні партії і, скажімо так, реалізовували свої якісь потреби, але це повинно бути за межами Ради. Я би, наприклад, все-таки заборонив взагалі політичні партії. Хай будуть громадські організації, там люди. Що таке партія по своїй суті? Це велике акціонерне товариство, куди треба вкладувати і вкладувати кошти з надією прийти до влади і потім дорватися до державного бюджету, призначити собі контролера і розкрадати бюджет безкарно. Тобто, по суті своїй, всі політичні партії – це така машина для розкрадання в майбутньому бюджету. Чесна людина пробитися через, яка не розуміє оцих механізмів, вона просто в партії не пройде ніякі. Тому партії нам не потрібні. Нам потрібні безпосередньо мажоритарні округи, так, безпосередньо вибори місцевих рад там, і так далі. Конкретних людей, конкретними цими. А не партійними списками. Так, там вони собі хай об'єднуються в клуби, в громадські організації, там мисливці та рибальство, там хтось там звіздачоти, там, ну хто чим, хай займаються. Тобто людей не можемо, але формувати команди політичні з ціллю захоплення влади, це потрібно, це механізм, це атавізм. Його треба вирізати як хвіст там в обіз'яни, щоб вона стала людиною. Ну так, а якщо згадати, що політичні партії зараз в Україні ще й фінансуються цілком офіційно з державного бюджету, ну це взагалі для нонсенс. Ну як це так, на наші податки, які ми заробляємо, ще когось фінансують для того, щоб вони ефективніше дорвалися до бюджету, ще ефективніше його грабували. Система самовдосконалюється. Самовдосконалюється, так. Вона просто в ейфорії своїй безкарності. В ейфорії від того, що всі засоби масової інформації їй належать, що людям навіть ці примітивні такі речі ніхто навіть не донесе. Так, звісно ж. Отже, партію розігнати, всіх посадовців посадити на відповідальність, майно в заставу в громаді. І так, це як це перший крок. Це перший крок. Далі можна цю систему вже вдосконалити. Ще у нас є великі питання, які требують більш детального розгляду. Це питання, які стосуються економіки, системи створення
податків, формування заробітної плати і так далі, і так далі. Ну, вони потребують більшого часу для обговорення і, скажімо так, більш детальшого проговорення. Отже, за підсумками сьогоднішньої зустрічі, ми пропонуємо нашому суспільству новий державний устрій. Основними відмінності... Якому не буде податків? Це да. Це ми просто потім пояснимо, потім яким пояснимо. Чином так, як це буде працювати. Є реальний механізм, який дозволить обійтись без податкової та прочих правосисів. І без бухгалтерів, і аудиторів. Да. Яка буде наповнювати бюджет, і не менше, а більше. Ще більше буде в бюджеті, і люди будуть зацікавлені займатися підприємницькою діяльністю. Так, а поки що... Ну це в наступній передачі. Поки що концентрація влади в одних руках, персональна відповідальність майнова, гетьмана, членів його сім'ї і поручителів, і членів сімей поручителів. І рада, яка буде напрацьовувати, яка буде дійсно радити гетьману, всю відповідальність він бере на себе, а Рада готує, ну, спрямовує його думку на найбільш нагальні такі питання, які на сьогоднішній день... І яка не обирається, а діє постійно із числа голів регіонів. Територіальних громад. Територіальних громад, міст, а там вже, як визначимось, областей і... Поки що ідея такого, будемо... Будемо далі мріяти. Да, будемо чекати. Бо поки нема мрії, не буде і шляху до неї. До неї. Так точно. Ну що, дякую.